Пенітенціарна служба замовчує той букет захворювань, які були констатовані саме працівниками МОЗ протягом півтора року. Після постійних обстежень Луценка вона замовчує і про серйозні проблеми печінки, і про портальну гіпертензію, і про панкреатит, і про оці урологічні проблеми, які в нього зараз є. Є больовий синдром, є серйозний гормональний стан, є підвищення тиску. Про ті язви і про ті виразки і про ті ерозії більше 20, які постійно кровоточили в Луценка, які постійно то заживали, то відкривалися, враховуючи цей серйозний психологічний і стресовий стан, в якому він перебуває. Саме на це я хочу закцентувати увагу. Пенітенціарна служба звужує проблему Луценку до одного поліпа. Я ж хочу наголосити на тому, що всі ці захворювання, про які ми говоримо два роки, про які говорили медичні працівники МОЗ, не ми. У нас на зв'язі пенітенціарна служба, ми можемо спросити. Всі ці хвороби залишилися, вони є невилікуваними, і Луценко перебуває в цих захворюваннях на сьогоднішній день.